Вода питна та технічна, продукти харчування, медикаменти та засоби особистої гігієни. Все це вже стало стандартним набором для пункту незламності. Проте це місце відрізняється від інших. Адже в одній зі шкіл Слобідського району створили пункт незламності саме для людей з інвалідністю. Тут одночасно можуть перебувати 800 людей. Це і маломобільні люди, і люди, які їх супроводжують. Кажуть, пункт вже майже готовий до використання, його потрібно ще докомплектувати. Здесь основная задача, мы уже обеспечили и кроватями, и постельным бельем, и продуктами питания, и гигиеной, но необходим генератор, так как мы пробили специально для школы скважину, и у нас 4 насоса в отдельной котельной, чтобы обогреть 3 этажа, и чтобы люди не замерзали, могли покушать, обогреться, нужен необходим генератор. Аби в пункті незламності з'явився генератор, адміністрація Слобідського району веде перемовини з партнерами. Вони відвідали пункт та побачили, як він облаштований. У адміністрації Слобідського району кажуть, що всі інші пункти вже укомплектовані та введені в експлуатацію. В Слободському районі по заданню Ігоря Олександровича Терехова створено 32 пункти незламності. Це школи, це теплові сіті, наші ТРПшки, це палатки, домики і 3 станції метрополітена. До цих пунктів можна вже приходити, щоб обігрітися та зарядити гаджети. Крім того, на базі окремих пунктів незламності облаштували ще й точки видачі гарячого харчування. Яна Читинина, Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Харківські звістя.